to fall in love with me every day. Я хотів би, щоб моя дружина закохувалася в мене And щодня. I want her to fall more deeply in love with me every Я day. хотів би, щоб вона все більше закохувалася в мене з кожним днем. And I want to accomplish that. Я хочу цього досягти. So I brush my teeth, Тому я чищу зуби, I take my showers or bath, миюся, душ чи ванну. I stay clean for her. Я залишаюся чистим для неї. Oh, there are times when you're going to get dirty working on the car. Ну, зрозуміло, що замастишся завжди, там, ремонтуючи машину. And you may even have a job where you have to take Або a може shower every навіть night. і робота така, що доводиться регулярно митися. But you want her to fall more in love with you. Але в твоїх інтересах, щоб вона все більше закохувалася. And it is also true for a lady. І це також справедливо по відношенню до жінки. To make her husband fall in love with her more and more every day. Для того, щоб з кожним днем чоловік все більше в неї закохувався. So we try to please each other. Тому ми намагаємося догодити одне одному. This is hard Це важко. because it's something you do for the rest of your Бо life. це те, що слід робити аж до кінця життя. But a lot of times people Дуже relax часто люди розслабляються in doing this. And в цьому. they do. Okay. Why does a man Чому or a чоловік woman або жінка want to change mates when they get in 40, 50 years age? Прагнуть змінити собі пару, коли досягають 40-50-річного віку? Привычка надоедает. A habit, and they get tired of it. Okay, they have not worked at their marriage. Ну, вони не працювали над своїм шлюбом. You don't look as young as you used to. Більше вже не виглядаєш таким молодим привабливим. В як этот раніше. период, как правило, уже повзрослели дети, и Children grow up, уменьшается ответственность как бы друг and перед другом. responsibilities fade away. Okay, and if you're not still in love, І якщо ви до тих пір не закохані, when the children leave, коли діти залишають домівку, you find yourself married to a stranger. виявляється, що ти одружений з незнайомцем. Начинаются проблемы в сексе. Then the problems with the sex. Okay, because you have not maintained that or worked Тому at що, it. тому що над цим не працювали раніше. Okay, if you have paid attention to that, Якщо ви цьому приділяли увагу, then it will become even better. то тоді вона навіть можливо і покращиться. Again, communication. Знову ж таки, питання спілкування. Изменяются внешние данные. You change externally. Okay, but if you are truly Але in якщо love, по-справжньому ви закохані, and I keep falling deeper in love with і my все wife, більше продовжуєш закохуватися в and себе, she falls deeper in а love вона with me, так само продовжує закохуватися в мене, then the inward man is то more тоді important than the outward man. внутрішнє більш важливе, ніж зовнішнє. And I think there's Я beauty думаю, що in в цьому age. є, у вікові є краса. And I think we have bought a bill of goods Я думаю, що у нас обох є перелік переваг. that only youth is good looking. І ми переоцінюємо часто молодість, що вона тільки виглядає гарно. I think there is a beauty in maturity. Я думаю, що в зрілості є краса. I have known people in their 80s and 90s Я знав людей, які було по 80-90 років. that I thought was good looking. І я вважав, що вони гарні. Looks of a youth, І у них немає вже зовнішності, молодості в зовнішності. but they have the looks of a Але у них very mature Вигляд. aged person. Людини зрілої. Okay. Also, their personality Також comes out. особистість має значення. Have you met somebody Ви були коли-небудь знайомі з кимось? and immediately knew that their personality was a very beautiful І person? відразу, от тільки зустрівся з людиною, і відразу ти знаєш, що особистість цієї людини прекрасна. А що? The way they walk, Як вони ходять, the way they talk, як вони розмовляють, the way they hold themselves. як себе поводять, як себе тримають. I think we have Я думаю, що у нас, bought society's idea that youth is beautiful. такий стереотип, який ми придбали у суспільства, який твердить, що тільки молодість прекрасна. Now, I believe there's ugly in both youth and old То я age. впевнений, що є щось огидне, бредотне, не сильно приємне і в молодості, і в старості.
Okay, but I think as you Але grow older, я думаю, що коли старшаєш, your looks то твої represent your personality. погляди представляють твою особистість. Do you have a smile on your face? Чи ти посміхаєшся? Do you have a frown on your Чи ти face? насуплений постійно? Do you look angry? Чи виглядаєш розгніваним? Do you look happy? Чи виглядаєш щасливим? I think looks, Я when you думаю, get що older, погляди із тим, як ти, як ти виглядаєш із віком, represents a lot of your personality. дуже багато говорять про твою особистість. Now there are some physical aspects we can't overcome. Є певні фізичні аспекти, які ми не можемо подолати. All right. But when we start talking about family, Але коли починаємо говорити про сім'ю, I want to grow old with my wife. я хочу старшати разом зі своєю дружиною. I have been married 52 years. Я вже 52 роки одружений. And I cannot imagine living with any other woman. Я собі не можу уявити життя з будь-якою іншою жінкою. We fit so good Ми together так одне одному пасуємо. that it would be hard to replace my Було wife. важко замінити свою мені дружину. And we have talked about Ми this. про це говорили. If I should die or she Якщо should die, я помру, чи вона помре, I don't know where I end and she begins. я не знаю, де моє закінчення і де її початок. And that's the way it should be. І так воно і має бути. There are things that Є I речі, probably don't even realize she's doing for me. які я навіть собі і не уявляю, можливо, з того, що вона для мене робить. We talk all the time. Постійно говоримо. You would think after 52 years, Ви думаєте, от після 52 років спільного життя we wouldn't have anything to talk about. у нас не буде про що говорити? But we have more to talk about. Але в нас завжди є все більше і більше про що говорити. I called my wife last night. Я вчора позвонив дружині, We talked 30 minutes on ми the phone. півгодини по телефону говорили. And then she had something to do. А потім їй там потрібно було щось робити. I would say every day this week, this trip, І я їй розказував про кожен день своєї подорожі. except one or two where I couldn't get a hold of her. Вірніше, кожного дня ми з нею говорили, крім пари днів, коли я не міг їй дозвонитися. We talked 30 minutes to an hour, Від півгодини до години ми з нею розмовляли. telling each other what happened. Розповідали одне одному, що I відбувається. have told her about you. Я їй про вас розказав. I told her I told you Я їй сказав, що вам сказав, that she is not perfect. що вона недосконала. And then I told her Потім я ще їй сказав. how perfect I told you how perfect she was. Я їй розказав, наскільки вона досконала. Okay. It is a wonderful thing when you really love, Коли по-справжньому любиш, це when you really чудово. communicate, Коли по-справжньому спілкуєшся and you grow old together. і разом старшаєш. When you can tell their mood by the way they walk. Коли по походці дізнаєшся про настрій. My wife has rheumatoid arthritis. У моєї дружини ревматорний артрит. And I can look at І her я дивлюся на неї, and I can tell when she's having a good day and a bad day. я можу по її зовнішності побачити, чи в неї сьогодні хороший день, чи важкий день. Just by the looks on her Просто face по вигляду її обличчя, or the way she walks. по тому, як вона ходить. But does that stop her? Але чи це її зупиняє? She has more energy than I У do. неї більше енергії, ніж у мене. And I will watch her walking hurting. Я бачу, як вона йде, і знаю, що їй боляче. And yet she's still active. Але вона все одно активна. Yesterday, Вчора we had some new members. в нас в церкві з'явилися нові члени церкви. And she invited the wives over. Вона жінок запросила до себе. And last night, Вчора ввечері. they had a tea. Вони Or пили actually, чай. I guess a dinner. Чи можливо навіть вечеряли разом. So she prepared for that half the day. Вона півдня готувалася до цього. Okay. She knows what I have taught you. Вона знає, чого я вас навчаю тут. Okay, we talk. Ми говоримо. Is that not what we want? Це хіба не цього ми прагнемо? And if she should die, Якщо вона помре, I will let her memory keep my joy. я дозволю їй пам'яті про неї зберігати мою радість. I do not know a woman Я не знаю жодної жінки, that could replace my wife. яка могла б замінити мені мою дружину. Now they're probably out there. Можливо, такі є.
But that's how close my wife is. Але ось наскільки вона мені, I would be losing part of myself. я втрачу частину самого себе. But if you don't communicate, Але якщо не спілкуєтеся, you will not miss them. у вас не буде, ви не будете скучати. Okay? I can pretty well tell you what my wife will answer when you ask her a question. Я, в принципі, я можу здогадатися, яка буде відповідь моєї дружини на ваше запитання. Okay. How do I prepare my children Як мені приготувати дітей, to find the right mate? щоб знайти правильну пару? Is this a problem? Це проблема? Are there a lot of bad people out there? Є ж багато поганих людей в світі. Are there a lot of people that would not make good mates, Чи є багато людей, які не знаходять собі належну пару? even though they may be good Хоча people? вони самі по собі хороші люди. Okay. What is the image that my children will have? Яке уявлення матимуть мої діти? What starts the image of what they're going to look for? З чого починається образ того, що вони мають шукати в своєму житті? З виховання, ну, то, що батьки їм. Training. Okay. Mama, papa. Мама з мами з тата, Okay. Aunts, uncles. з дядьків, тіток, не дивляться. My mama and papa Мої мама і were тато married over 60 some years. були одружені впродовж 60 з чимось років. And they were always a good image. І for вони me. були для мене завжди хорошим прикладом. My papa and mama loved each other dearly. Мама і тато любили одне одного щиро. Do you think that has a lot to do with how I chose my mate? Ви думаєте, це якось вплинуло на те, як я собі дружину вибирав? Not all the time, Не завжди, but most of the але time, в більшості a woman marries a man that is Жінка. like her papa. шукає собі чоловіка такого, який схожий на її батька. And a man marries a А woman чоловік that is like одружується з her mama. жінкою, яка схожа на його маму. That's not always true. Це не завжди справедливо. А если папа бьет маму или там Мама, пьянствует или daddy что, она такого мужа хочет себе? Physically abuses his wife, his mama. Ah. Will he be looking for will she be looking for someone like that? She may be looking for certain characteristics. Ну, вона буде виглядати, дочка, батько якої б'є матір, буде шукати якісь специфічні характеристики, якісь особливості характеру батька в своєму чоловікові майбутньому. If you have an Якщо. alcoholic family, Якщо, наприклад, сім'я алкоголіків, the alcoholic children will do one of two things. Діти алкоголіків можуть поступати або двома різними способами. They will become like their Або parents, стануть такими, як батьки, or they will rebel and go totally opposite. або вони повстануть проти своїх батьків і стануть повністю протилежними. Окей. Повної протилежності. In America, we have В Америці. Alcoholics Anonymous, Є така організація «Анонімні алкоголіки». and I've worked with them. Я з ними працював. We also have Al-Anons, Е, non-alcoholics that live with alcohol. Але також є групи, в які входять люди, які живуть з алкоголіками. And they work with the idea that the non-alcoholic develops bad habits because of the alcoholic. І є така думка, що у неалкоголіків у них розвиваються погані звички, спричинені алкоголіками. And they work with the children І також ця система працює з дітьми, so they don't develop bad habits. щоб діти в собі не розвивали погані For звички. example, Наприклад, if an alcoholic can spend all of his money on booze, витрачає всі свої гроші на випивку, then the non-alcoholic тоді неалкоголік can spend their money foolishly. може просто нерозумно витрачати гроші. Go out and buy things they don't need, Купуючи речі, які вони не потребують. and money the family needs. А сім'я в цей час потребує грошей. Okay, and there's other things that develop between an alcoholic and І є non-alcoholic. інші проблеми, які розвиваються в стосунках в сім'ї між алкоголіками і неалкоголіками. А почему программа анонимных алкоголиков не дает таких результатов,
учитывая, какие средства в нее вкладываются. Люди пока посещают ее, как бы держатся, а потом, как Why правило, is this возвращаются. why, in your opinion, why На чем это is основано? Alcoholics Anonymous, why is it not effective after the person quits attending the groups? A lot of times Дуже часто they just don't take the time, вони просто цьому не присвячують часу. Роботі над or собою. the group is not effective. Або група виявилася неефективною. Any group takes a good leader. Кожній групі потрібен хороший лідер. А вот по заданию ухаживания Исаак, Бытие 24, мы читаем, взял жены, потом полюбил его, а потом написано, таким образом любовь создают, а не находят. Не похоже ли это на брак по расчету или как бы знакомство через сватьев, там, через газеты, через соцсети? With Isaac being married, and first he never knew his wife before they got married, and then when they finally got married, you're writing here that he was developing, building up relationship. Could you say that it was a marriage that was planned, or He had been taught how to treat his wife його було навчено, як поводитися з дружиною? by Sarah, his Сарою, mama, and probably Abraham. і, очевидно, Авраамом також. And he may have even seen how that Hagar was treated. І, можливо, він бачив, як поводяться з Агар'ю. Okay, we're going to look at that Ми today. це сьогодні розглянемо. Я думал, мы уже Yeah, right? But let me explain. Я вам зараз поясню. If a alcoholic Якщо алкоголік goes on the wagon, he stops drinking. Перестає пити, The non-alcoholic не алкоголік now cannot blame him тепер не може звинувачувати алкоголіка for her problems. в своїх проблемах. Where before all her problems was his fault. Хоча до того її проблеми це у всьому був винен він. And when he stops drinking, Коли він припиняє пити, then she finds she has problems то тоді вона розуміє, що тоді вона дізнається, що у неї є of проблеми her own. власні. And she has no one to blame it on. І тепер нема кого So it звинувачувати. causes problems. Тому і навіть це спричиняє проблеми. And a child Дитина sees Papa's problems, бачить проблеми тата, Mama's problems. проблеми мами, Okay, and the child gets an image. і у дитини з'являється Okay, образ. this is life, Ось таке життя. or I don't want that. Або ж інший образ. Я такого не хочу. That's why we need to find Саме- a new image. Тому потрібно знайти новий образ, нову картинку. That's why we need to Саме understand тому потрібно розуміти, how to really love, як по-справжньому любити, how to fall in love, як закохуватися, how to keep that love, як підтримувати таку and любов, how to grow old together. і як разом старшати. We need another image. Нам потрібна інша картинка. And Christ says, I'll give І that. to you." Христос каже, я даю вам таке. Okay, таке where do заваження. we find the formula for happiness? Де ми знаходимо формулу щастя? Бачимо. Where? А, Филип'ян 4 розділ, 4 по 11 розділ. 3, З 3 по 12. 4 through 4 to 12. 11. 4 to 11. 4 to 11. Ну, no, это не единственное место, если чуть. 13. 13. А, це I can do all things through Christ. Я все можу в Христі. ну, записано з 5. Okay. So if we want, Якщо if I want my children якщо я хочу, щоб мої діти to develop the right kind of image, розвивали в собі правильне уявлення to look for a mate, в пошуках пари, first of all, то перш за все my wife and I have Моя to set the дружина. example. і я повинні показати їм приклад. Now this does not guarantee they will do that, Це не гарантує, що вони так само поступлять. but it is a Але good basis, це хороша основа, okay, for them to know щоб вони знали, what they're looking for. чого їм слід шукати. Also to talk Також. with your children, Також важливо розмовляти з дітьми. to your daughter. This is the kind of man you want to marry. Розказувати дочці, ось такого чоловіка тобі слід шукати. This is the kind of woman you want to Ось marry. така жінка, яку тобі слід шукати. Okay, you want to establish В ваших інтересах an image. встановити ось цей образ. Now that image will be influenced Цей образ, на нього буде впливати outside the home. все, що знаходиться за межами вашого дому.
the locker room talk at school. Розмови в роздягалці в школі. How much did you learn in school Чи багато ви дізналися в школі from your friends від своїх друзів, that wasn't true? що було насправді виявлялося неправдою? Okay. I did some counseling Я проводив at a drop-in center drop-in? where young people came after school with their problems. Ага. У нас був центр для допомоги для молоді, яка після школи приходила для консультацій, психологічних консультацій. And for several years, І впродовж багатьох років I watched them я спостерігав, trying to solve each other's problems. як вони намагалися вирішити проблеми одне одного. And they would give advice Давали поради, that wasn't working for them. які в їхньому власному житті не працювали. And they would be turning to each other, what do I do? Вони один до одного зверталися, що мені робити. And the other person would tell them А what хтось they їм каже, did, and it didn't work. They didn't Хтось tell them іншим that. їм казав, що як вони поступали. Хоча їм це в їхньому житті це не спрацьовувало. Okay, so what I have at home, Те, що в мене відбувається вдома, what they hear at school, те, що вони чують в школі, okay, is going to make their image. це створюватиме їхнє уявлення. Now, if communications is open between me and my children, Якщо зв'язок відкритий між мною і моїми дітьми, they will come and we will talk about what they heard at school. то вони, прийшовши додому, розкажуть мені, що вони в школі почули. Okay? Now, here's my story. Ось моя історія. God had to be with me. Бог, напевно, був зі мною. When I saw my wife, Коли я побачив дружину свою, I knew she was the one. я знав, що вона саме та, що потрібна. I was president of a social club at a college. Я був президентом спільноти однієї в коледжі. I had the pick of girls, І на мене дівчата заглядалися. but when I І met в мене her, був вибір. Але коли я з нею познайомився, I don't know why я не знаю чому, until later, аж поки потім мені не прояснилося, why she drew me to her. я не міг зрозуміти, чому вона мене до себе так приваблює. А верит он в любовь с первого взгляда? Do you believe in love from the first sight? No and yes. Ні. І ні, і так. I believe in puppy love. What would be Но в его ситуации это не было любовь с первого взгляда. A physical, an attraction. Я вірю в те, що є фізична привабливість, така миттєва. Побачив, відразу очі не можеш відірвати. I did not really fall in love with my wife until after we got married. Я насправді не закохався в свою дружину аж до того часу, аж до часу після одруження. But when I saw her, I knew I wanted to date her. Коли You know. я зараз скажу. Okay. And when we started talking, Коли ми почали розмовляти, we just started fitting together. ми стали ніби підходити один одному. Okay. Our conversations fit. Наші розмови, I had no money. В наших розмовах ми якось ставали Most of the дуже time, близькими. У мене не було грошей тоді. we spent in a big parking lot, І більшість часу ми проводили на величезній At the парковці біля коледжу. kicking a rock around the parking Ми lot. просто підгилювали камінця якогось там. Ходили, підгилювали камінці. А что такое? Перегиливал. Ногами штурхали. Or just sitting on the Футбол bench камінця. talking. Або просто сиділи на лавочці розмовляли. Портили обувь. Yeah. Да. I could not take her to my home. Я не міг її привезти до себе додому. It was in Colorado, Бо мій дім залишився в Колорадо, and we were in а ми Tennessee. були в Теннессі. Okay, but she took me to her home. Але вона мене до себе додому приводила. I asked her to marry me Я попросив, щоб я запропонував їй вийти за мене заміж. about a year later. Через рік десь. Okay, and when I brought my mama and papa to Atlanta, Georgia,
І потім я привіз своїх батьків до Атланти, штат Джорджія. My wife Моя дружина met my mother познайомилася з моєю мамою a day before my wedding, за день до нашого одруження. and I know what attracted me. І я знаю, що мене привабило в ній. My wife Моя дружина looked more like my mama виглядала більше як моя мама, than my sister. ніж моя сестра. That's what attracted me. Саме це мене в ній But привабило. the personality, Але особистість, preacher's wife, давши мені чудову жінку-проповідника. I was attracted because she was beautiful. Я був приваблений, бо вона була прекрасна. And then we got to know each А other потім ми познайомилися. and our personalities. І наші особистості. And I recognized І я впізнав subconsciously, apparently, підсвідомо, my очевидно, mama. що свою маму в ній. And my mother was a good preacher's wife. Моя мама була хорошою жінкою-проповідника. So I know that Тому я that's the знаю, image I was looking for. що от такий образ я собі в житті шукав. Now, I dated other girls Я зустрічався з іншими дівчатами. that I'm glad I didn't І marry. я радий, що я з ними не одружився. Okay, because, Бачите. okay, so what kind of image have we prepared our children for? Який образ ми готуємо для своїх дітей? Okay, and I believe that the home is the basis of our image. Я переконаний, що дім – основа цієї картини. What are our children looking for? Чого наші діти шукають? Have we talked to them? Чи розмовляли ми з Have ними? we told them what Чи to look for? казали ми їм, чого Have we шукати helped them світ? with that image? Чи створювали ми їм цей образ? Another point. Ще один момент. Sometimes we make our children grow up before they're ready. Інколи ми надто поспішаємо з тим, щоб наші діти... Ми дражнимо 5-річного хлопчика про те, що в нього є подружка. And they have no idea what that is. У них немає жодного уявлення, що це. But all the way through their life, we always say, Впродовж всього їхнього життя ми кажемо, who is your girlfriend? то твоя дівчина, Who is your boyfriend? то твій хлопець. Okay, we don't let them be 5 years old. Ми не дозволяємо ніби їм бути 5-річними. My daughter Моя дочка, was 13, їй було 13. and she was in school. Вона була в школі. Let me see, no, she was 11. I'm Ні, sorry. їй було 11. 11. їй How було. old are you when you are in the 7th form? Скільки було вам, коли ви були в 7 класі? 12? 15. 12. В 7 класі 15? Ну, что шли? 13. Ну, я А, с ну восьми. да, да, да. Сейчас 8-14. About 14, 11. 14, 13. Yeah, she was 13 Ну, then. їй було 13, значить. All right, and a teacher І вчитель was upset with the class. був, клас засмутив учителя. там And he was щось. going from child to child І учитель ішов від дитини до дитини, and asking them, підходив до кожного do you want me to treat you like a child or like an adult? і запитував, ти хочеш, щоб я з тобою поводився як з дорослим чи як з дитиною? And he came to my daughter. І підійшов до моєї дочки. And my daughter says, I want you to treat me like I'm 13. А дочка сказала, я хочу, щоб ви зі мною поводилися так, ніби мені 13 років. I am 13, I am not 14. Мені 13, мені не I am 14. not 12. Я не 12. Мені не I'm 12, 13. мені 13. Why don't we let them be the age they are? Чому ми не даємо дітям залишатися в тому віці, в якому вони є? Why don't we let them enjoy the age? Чому ми не даємо їм насолоджуватися віком? But we push our children sometimes to be adults Але before. часто they're їх ready. підштовхуємо до дорослості, перш ніж вони готові до цього. Okay? Sometimes we have no choice. Інколи у нас немає вибору. Father dies, Батько помирає. I have to become the man of the house. Я зобов'язаний стати головним чоловіком в домі. And that's another problem. Це інша проблема. Okay? Mama may Мама try to take that burden away from him. Мама може намагатися зняти з дитини такий тягар. Mama dies, Мама the помирає. girl has to become the head of the house. The oldest girl Найстарша дочка becomes the woman of the вимушена house. стати найстаршою жінкою в домі. Especially if you have 2 or 3 Особливо, children. якщо, коли є 2-3 дітей. But normally, Але зазвичай we need to let people be the age they are. слід давати людям бути в такому віці, And they need to be в якому вони є. responsible
І вони мають нести відповідальність. at the age they are. Згідно з віком, в якому вони є. Вопрос. Okay. Question. Смотрите, берем разные поколения. Допустим, то, что If я there are знал different в generations, 8 лет, what I knew when I was несоизмеримо с тем, что знает does мой not сын compare в to 8 what my лет. son knows when he's 8. Он пошел в первый класс, He умел went to читать, the first писать, grade, he считать. knew А to read, я как бы не calculate, очень. and Но это write. как That бы was тенденция not. развития общества. And there's- Стоит ли детей There's a учить tendency in раньше society, is it времени worth или teaching children или before предоставить time, все or- как должно, как было раньше? or we should do the way it was before? There are two methods of education. Є два методи освіти. The old education, the old way, Старий метод is everybody in the 5th grade learns everything the 5th grade. це те, що всі в 5 класі вчать те, що повинні вчити п'ятикласники. The other method is called Інший progressive. метод прогресивний. A child progresses Коли at the, дитина at the rate they are capable. Прогресує таким темпом, на який дитина спроможна. А не делает ли это ее каким-то, ну, Does скажем it так, make a ущемляющим, вот, допустим, он уже будет не 13 лет себя чувствовать, а, допустим, 17-летним, потому Will что the старая child программа будет в этом make возрасте make преподаваться. himself will it cause a child to feel like under pressure because of the program that's Sometimes. інколи? My son Мій син, was self-motivated. він був надзвичайно самомотивований. I could not push him. Його не можна було Because підштовхувати. if I did, Бо коли я його підштовхував до чогось, he would have had ulcers. у нього розвивалися виразкова хвороба. He was very disappointed in himself when he failed. Коли йому щось не вдавалося, він дуже засмучувався. And I had to work the other way. І мені тоді довелося шукати до нього інший підхід. Son, you are not perfect. Синку, ти недосконалий. You're going to make mistakes. В тебе будуть помилки. Okay. And actually, we kept them back one form. І насправді ми його навіть на один рік, залишили на один рік. I believe it was the 2nd grade. Здається, це було в 2 класі. And it was the best thing we did. І це було дійсно дуже доречно. Це найкраще, що можна було зробити. Before we did that, we Перш- talked with him. Перш ніж ми це вирішили, ми з ним розмовляли. And we explained the problem. Ми пояснили йому суть проблеми. And we listened to what he had to say. Ми слухали, що він має сказати. And when we kept him back, І коли ми його залишили на другий рік в he школі, calmed down. він заспокоївся. But we still had to be careful for the rest of his. Але ми впродовж наступного його навчання ми були вже дуже обережні. So I think parents have a lot to do Тому, with it. Питання в батьках. Все залежить від батьків. And talking with the teachers. Багато залежить. Як вони спілкуються з учителями. In fact, all the way through their Насправді- schooling, we talked with their teachers. Впродовж всього процесу навчання в школі ми маємо розмовляти з вчителями. And a lot of parents don't do that. Багато батьків цього не роблять. They send their kids to school, Відправив дитину в школу, and that's it. і це все. Instead of going and finding Замість out. того, щоб ходити, дізнаватися, цікавитися. It turned out my son had a learning disability. Виявилося, що у мого сина якесь певне порушення в процесі навчання. It now has a name. Зараз цьому порушенню ви придумали ім'я. I cannot назву. pronounce it. Я не можу його виговорити, це Okay. слово, But, цей термін. and this Але is the way they demonstrated it. ось як це пояснили, як це пояснюють. The teacher would tap Вчитель. out a rhythm on the top of the desk while he was watching. Вчитель, дитина сидить дивиться, а вчитель барабанить по столу пальцями якийсь певний ритм. And ask him to repeat it. І просить дитину повторити цей ритм. And he could. І дитина не може. But when she did it underneath where he could not see, Але коли робить це під столом, по кришці стола під he could столом, not repeat it. дитина не бачить, He could not repeat it. під столом, окей, on the table he could, under the table he could. As long as he could see and hear it. Трохи не так. Якщо він бачить, як вибиває ритм пальцями, тоді він може повторити. Якщо не бачить рухів, але чує звук, повторити не може. Okay. So, they had a older student read his lessons, and he would listen to the tape while he looked at the text. Хтось із старших учнів читав йому завдання, а він читав і він слухав і читав його.
це заняття. And he passed his grades. І таким чином отримав дуже хороші оцінки. Where before he had trouble Хоча just listening. перед тим у нього була проблема просто слухати навіть. Okay. I had the same problem, У мене така ж сама проблема була. but I did not know what it was. Я не знав, з чим це пов'язано. They had not identified it yet. Тоді, на той момент, це ще не дослідили. When I started the third grade, Коли я почав навчатися в 3 класі, okay, I could not read. я не вмів читати. Я не зміг читати. I had a teacher Був учитель, that taught me how to read in 3 grades in 1 year. який мене навчив taught you to read, To the level of the third grade. In 1 який year. за рік навчив мене читати, щоб я читав на рівні третьокласника. Okay. I could do a reading arithmetic problem У мене могла бути проблема з ритмікою and not read в a word, читанні. Я не міг навіть слово прочитати, but get the right answer. але я знав точну відповідь на запитання. They had specialists come to examine me, Навіть спеціаліст приходив мене, щоб оглянути. and this one teacher figured out І один з вчителів здогадався, що це за проблема може бути. and taught me to read. І навчив мене, My son особливо had the підхід, same що problem. навчив мене читати. У мого сина була схожа проблема. So we work with our teachers, Тому ми маємо працювати з учителями. okay, and we're going to make mistakes. Ми будемо припускатися помилок. But yes, we need to Але так, ми потребуємо communicate with our children at all спілкуватися times, із дітьми so that when постійно. they get older, they Щоб коли communicate вони back. постаршають, щоб вони могли з нами спілкуватися. Remember what I told you. Пам'ятаєте, що я вам говорив? The influence you have Вплив, який ти маєш when they get older на дитину, коли вона постаршає, is what they allow you. залежить від того, що вони дозволять. Okay, once they leave home, Щойно залишають дім, if they do not love you якщо діти тебе не люблять, and they do not trust you, якщо вони тобі не довіряють, then they're not going to ask you то вони тебе не будуть і запитувати, for your influence. не проситимуть твого впливу в своє життя. And that is even true about grandchildren. І це справедливо по відношенню і до внуків. Okay. Any questions? Чи є запитання? Okay, we need to set an image for our children. Ми маємо встановити образ для своїх дітей. Okay, they will, of course, have influence from the outside. Ну, звісно, на них буде вплив іззовні. Okay, but what determines Але що визначає your attraction? вашу привабливість? It may be at first the looks, Спочатку, на самому початку стосунків це вигляд. but once you get beyond the looks, Але щойно ти заходиш далі, ніж просто зовнішній вигляд, what attracts you? що приваблює тебе в іншій людині? Внутренний мир. The inner world. The personality. Yeah. Особистість. Right. I'm going to give you an image. I'm going to give you a story. Я розкажу вам історію. There is a beautiful young lady, Є гарна жінка, гарна дівчина, and she meets a handsome young man, і знайомиться із гарним юнаком. and she tells him, Вона йому каже: "Oh, you are so good looking. ти такий гарний, You are so strong. такий сильний. I love your hair." Мені подобається твоя зачіска, твої So on and волосся, so і так forth. далі, і так далі. And he tells А her, він їй каже: "You're the most beautiful thing I've ever seen. ти найкраще, що я коли-небудь Oh, бачив. you're so soft. О, ти така шкіра. Oh, I love your О, eyes." я люблю твої And очі. they go on a date and they tell each other, І вони ходять на побачення, All these вони things. розказують це всі такі речі гарні. who are they in love with? В кого вони закохані? Зовнішність. Образ. Themselves. В себе самих. Right. Some people say, Деякі люди кажуть, I need to marry somebody that makes me happy. деякі люди кажуть, я маю одружитися з тим чи з тою, яка зробить мене щасливою What's чи wrong with that? щасливим. Яка в цьому проблема? Эгоизм, то, что он это Эгоизм, для себя it's делает, а не egoist, для it's нее. selfish. It's selfish. Yeah. Я have to have the right attitudes to be happy. Я повинен мати правильне відношення для того, щоб бути щасливим. We defined happiness. Ми визначаємо щастя. What is happiness? Що таке щастя? Когда оба счастливы. When both are happy.
attitudes, Це відношення, love, joy, Любов, peace, радість, long-suffering, мир, kindness, gentleness, довготерпимість. mercy. Добрість, милість. That's what makes me Це happy. те, що мене робить щасливим. And I want somebody that has those attitudes. І я хочу, щоб хтось теж мав таке відношення. I need to marry somebody that is happy. Я маю одружитися з кимось, хто I need to щасливий. be happy. Я маю бути щасливим. That my children might be happy. Так, щоб наші діти були щасливими. And that's what God teaches. І це те, чого навчає нас Бог. Put on the fruit of righteousness. Зодягніться в плід праведності. Put on the fruit of the Spirit of God. Зодягніться в плід Духа Божого. And look for someone that has those Шукайте same когось, fruits. в кого присутні ось такі дари, такі плоди, They'll have the same attributes. в яких є такі ж самі атрибути. And then you teach them to your children. І тоді навчайте цьому своїх дітей. That's what makes happiness. Саме це робить людину щасливою. Вопрос. А как вы прокомментируете высказывание Библии «Бог сочетает подобное с подобным»? That God combines those who are alike. I don't understand. Я не розумію. Ну, подобное с подобным сочетает Бог. Как это? Я просто сейчас места не вспомню. Не найти. Ну, то есть, какой ты сам, такое тебе как бы и придет. Породу и подобие. Да, породу Да, и это в подобие. бытии. The way you are, the kind you are, you will find someone just like you. yourself. What passage? Але йде в Писанні. Это в бытие. Это бытие, по-моему, 3 глава. Создадим по образу и подобию. Да, да, нет, не по образу подобия, а Бог сочетает подобное с подобным. Это где-то вот есть. что Давайте какой-то- знайдемо. Не помню, що тут сьогодні штовхується. Есть, я вот сейчас не помню. А вот 2 глава, 18 стих. 2:18. А що? Genesis 2:18. Читай. Okay, we're talking about. Нехорошо быть человеку одному, сотворим ему помощника, соответственного ему. Соответственного. Нет, Ну, там, я думаю, там, что там это- место нет, там это немножко подобие. по-другому. Now that's just saying that Ну, тут Adam сказано, didn't have someone. Ні, це тут просто, щоб у Адама був хтось Ну, я найду. повільний. They will find this passage. Okay, Ну тоді okay, let's go on then. давайте While you продовжимо. look for it. Поки ви шукаєте, то давайте продовжимо. Okay, I would say that Я б сказав, birds of a feather flock together. Same kind of birds flock together. такі ж самі, що в одному гнізді кублитимуться птахи однакового виду, одного і того самого виду. And we do attract people that are like us. І ми приваблюємо людей, які схожі на нас. Okay, but Але as Christians we change. як християни ми змінюємося. All things become new. Все стає новим. We rise to walk in a new Ми life. постаємо в нове життя. Therefore, I change my personality Тому я to be more змінюю godlike. свою особистість, щоб вона була більше схожа на Бога. Okay, so this is what we do: is we talk to our children and we teach them Що what ми they need маємо to know. робити? Розмовляти з дітьми і доносити їм. Okay, any questions Чи є запитання over the courting? по залицянню? Okay, I encourage you. Я хочу вас підбадьорити, Keep yourself clean. заохотити, утримуйте себе в чистоті. Go to bed with a clean person. І йдіть до ліжка з чистою людиною. Have you ever, have you ever wanted to kiss somebody and then when they open their mouth, Вам не доводилося з кимось цілуватися, коли поцілувався, а в них з рота bad breath? поганий запах. Okay. You need to court. Потрібно залицятися. I recommend Я рекомендую, that if you're coming home from work, щоб коли ви приходите додому з роботи, you buy a little candy bar for your wife. щоб своїй дружині купували маленьку цукерочку. А дальше? Why? Чому? Зубы вы портите. Знак внимания. Teeth. She has two beautiful Чтобы teeth. никто другого внимания не обращал. So that nobody would pay attention to her. Okay.
To make her realize you're Для того, thinking щоб about her. вона розуміла, що ви про неї думаєте. Да, ну понятно дело. A phone call Телефонний дзвінок at lunch. під час обіду. Thinking about you, honey. А я про тебе думаю, кохана. Yeah. Same thing with the husband or wife. Те ж саме і з чоловіком, і з дружиною. Okay? Flowers. Квіти. А конфеты, Something да? cheap. Щось недороге. It doesn't take much. Це не обов'язково щось, що буде коштувати великих грошей. Салатики и горячие. Usually, Зазвичай, when I come to the Ukraine, коли я приїжджаю до України, when my wife was working, коли моя дружина працює, I had an arrangement with a florist. я домовляюся із флористом, And every 2 or 3 days, і кожні 2-3 дні they would bring her a flower in a vase. їй приносять квіточку в вазі, Beautiful rose. прекрасну розу, троянду. And the people where she worked І люди, які працюють з нею, would say, your husband is in the Ukraine, isn't he? чоловік твій в Україні, напевно, правда? And I would have my daughter put candy under her pillow. А моя дочка кладе їй під подушку цукерки. So she knew I was thinking about her. Це щоб вона знала, що я про неї думаю. But today, Але сьогодні, because of communication, через проблему зі зв'язком, when I first came here, коли я вперше сюди приїхав, I would send telegrams. я відсилав телеграми. And they didn't always get to her. І я не знав, чи вони до неї доходять. I was back in 1989. Це було в 89-му році ще. But now I get to call. А зараз я можу з нею розмовляти через технології. Okay? And I will take back some Ukrainian chocolate І я candy. їй привезу трохи українських шоколадок. She loves your candy. Вона любить ваші цукерки. So I will take her some candy bars. Тому я їй трохи цукерок привезу. Okay. Шоколад, чемодан, вкусный конфет. I will Коровка, да? I will support your friendship. Це внучкам. А, це наоборот. That's how candy is Yeah. for the granddaughters. That's for my granddaughters. Yeah, I don't know what to get my grandson yet. Я не знаю, що внукові що подарувати. Сало кусочек. Сало. Знаком. Порфет. Oh, yes, yes. Give him a heart attack. Пампушки. Да, це його серце стане. Okay. We need to date our wives Нам слід зустрічатися зі своїми дружинами. more after we get married. Більше після того, як ми одружуємося. Before you get married, До того, як одружуєшся, make sure your teeth are brushed, піклуйся ж про свої зуби, щоб вони були почищені. the hair is cut out of your nose, І щоб з носа волосся не стирчало. А что мохнатый нос? that your hair is combed. Щоб волосся було розчесане. Okay. А в ушах надо отстричь или пусть растет? After you get married, Після того, як одружуєшся, you need to do the same. маєш продовжувати робити те ж саме. More so. Більше того, Every day, кожного дня make them fall in love with you робіть more. так, щоб вони в вас закохувалися ще більше. Okay? Куда ж еще больше, если потом порвет Если я так... Сервит крышу. I tell my wife every day, Я своїй дружині кожного дня кажу, I love you. я люблю тебе. And then I show her І how I потім love я her. показую, як я її люблю. In the kitchen, В кухні my wife Моя and дружина. I can do dishes ми миємо посуд and never say a word. і ніколи навіть і слова навіть не кажемо. I know what I need to do. Я знаю, що мені треба She робити. knows what she does. Вона знає, що їй треба And we робити. just work together. Ми просто разом працюємо. Что посудомоечная машина нет? Після неї ж треба витерти, поставити, скласти. То что, а есть? Dishwasher, do you have a dishwasher? Yes. Так, є. Because my wife is, well, she is retired, Вона на пенсії. but she now still Вона на works. пенсії, але вона все ще продовжує працювати. She works at our little school. Вона працює в нашій школі невеличкій. We have a little rock school. У нас маленька, They have 29 kids невелика школа, 29 дітей. from preschool to 6th grade. Від дошкільного віку до шестикласників. And she got a job, Тобто вона 2.5 працює hours a day.
2,5 години на день. helping in the kitchen. Допомагає на кухні. And then she is a substitute teacher. І також вчитель на підмінні. She doesn't have to, Їй не потрібно працювати. but she is Але вона just got energy. просто в неї багато сил. Yeah. She is a beautiful А woman. огородика що нет у вас? Do you have a garden? I used to. Був у нас раніше. My daughter now does the garden. Тепер дочка займається нашим Це що ж? огородником. Although we put up 2.5 bushels of tomatoes. 2,5 бушелі помідорів. 2.5 big bushels. Дві великі корзини такі. And we put up 10 dozen ears of corn. І 10 дюжин кукурузин. Yeah, we bought. Попкорн? А купили. Yeah, Вони купили і зберігають. Ні, кукурузу солодку. yeah. It's cheaper to buy it than it is to grow it. Зараз виявляється дешевше купити, ніж виростити. Это да. But I love gardening. Але мені подобається. We do have рухатися в strawberry саду. plants. Да, У нас невеличка We have an apple tree. грядочка із клубнікою. У нас є яблуня. We have a blueberry bush. У нас Black blueberry bushes. черниця. Blackberry bushes. Кущі, пару кущів. And strawberries. І полуниця. Ну, свое всегда вкуснее, чем купить. What you plant is tastes better than what you buy. Oh yes. Так. Yes. And I love gardening. Мені подобається працювати. So I will help my daughter with her Тому garden. дочці допомагаю на городі. And one day I will let her А колись give me the food. колись вона мені буде давати, я прийму Скажите, а вот подарунок. он говорит, в Колорадо жил, что правда, что вроде на колорадских жуков, что нашу картошку съедают? Отнюдь. He lived in Colorado, he said. When I was in Is it- school, when is I it was true in Bear that Valley. Colorado, the state of Colorado, is the homeland of the Colorado Съели potato всю bugs. картошку. You know how we call the potato bugs, Colorado bugs? Oh, it probably. Можливо. Just like Wyoming is the home of the tumbleweed. Так само, як кукіль, ну це плевіли, це батьківщина цього бур'яну Вайомінг. Okay, discipline. Anybody have any questions about Є у courtship? вас запитання про зустрічання, залицяння? Або нічого не зрозуміло, бо все зрозуміло. They understand nothing or they understand everything. Okay, before we go to discipline, Перш ніж ми перейдемо до розділу дисципліна, I want to talk to you about виховання, money. я хочу поговорити з вами про гроші. Okay, I want to Любимая talk to тема. you about budgets. Поговоримо про бюджети. Actually, I want to know how much you're going to give me for a good grade. Я насправді хочу дізнатися, скільки ви мені заплатите за хорошу оцінку. Mia, А сколько Mia. надо? How Мы much would скинем. you- Ваше предложение? На ваше предложение мы What's your рассмотрим. offer? Только в нашей валюте, пожалуйста. But in our currency, please. In your currency, yeah. Okay, budget. Do you know how to budget your money? Ви знаєте, як бюджетувати свої гроші? Конечно. Были гроши, не найдете. It takes money, it takes money. Takes money. And then Yeah. that's all you need. Yeah. Say you want to Ну, скажімо, ви buy your wife хочете купити дружині a nice birthday present. гарний подарунок на день народження. How much do you usually spend on a birthday present? Скільки ви зазвичай витрачаєте на подарунок до дня народження? А что, древний? На себя? Можно тренировать. Я не беру себя. Перфоратор подарить? 2 гривна? 2 гривни? Не, больше. Okay, 200? 200? Хватит, потому что главное не подарок, а внимание. Так. 1000? 1000? Не. Ще більше? 500? Меньше, меньше. Низ, меньше. 20 гривен. How much would you like to spend? Скільки б ви хотіли потратити на Reasonable. подарунок? Ну, в резонних межах. Лучше ее подарочек 3,5. это вы. Let's say you want to spend 3,5. Не хватит.
Let's say you want to spend 500 гривен. Скажімо, 500 гривень хочете. Is Так that а що ж за reasonable? 500 гривень? Це резонна сума? Нормально, да. Мало? Or would you rather Сейчас букет 15? цветов 500 гривен стоит. Ну и все. Це сильно хороше. Чи може 1500 краще? Ну, если- 1500. Это, That would be- это that would хороший be- этот. it would be Раз an букет okay цветов deal. и What, коробку 15? конфет. 15. Okay, Детский. 15. Нормально. so, Так, 12 months. 12 місяців. How much do you have to put away each month? Скільки потрібно відкладати на подарунок кожного місяця? По 120 рублей. 120, say. Примерно. Okay. Okay, and that would be what, 5? Как Я сам умел нашел так по считать, я русскому тут. делит, да? 125? Я думаю, не Ну, трудно. 125. 125. 125 в місяць. 125 гривен? Небагато. Вообще там. Okay. I guess that would be. Нормально. No, it'd be 4. Все, начинаем откладывать. Okay. 124 навіть. We were rounded off at 225. Ну, нехай буде 125, трошки дорожчий подарунок. А вдруг инфляция съест? Okay. Треба відкладати в швейцарських франках. Okay. To budget means that you put this amount of money away. Бюджетування означає, що ви ось таку суму будете постійно, month. регулярно відкладати кожен місяць. Okay. Do you get your, you have to decide, do I get my money once a week, every 2 weeks, once a month? Вам потрібно вирішити, скільки ви будете кожного тижня відкладати, чи раз на місяць. Зарплату. Once a month? Раз на місяць, так? Okay. When I was preaching, Коли я проповідував, I got it every week. я myself. отримував утримання кожного тижня. Okay, so if you get it once a month, Якщо отримуєш зарплату раз на місяць, it'd be 125. то буде відразу 125. Якщо If you get it twice, двічі на місяць, okay, you get it, По 62. По 63 рубля. yeah, 4. You put 65 ну, 65 округлимо, так? гривна every 2 months. Кожний двічі на тиждень, двічі на місяць по 65 гривень. Now, if З you get авансу і paid, з if зарплати. you get paid every week, Якщо кожного тижня зарплату отримуєш, okay, you would divide it by 4. то ділиш на 4, Okay, and so it would be less. буде менше. Okay, so put it in an envelope for 12 months, Збирай в конверт впродовж 12 місяців. and you have the money to buy her a nice В gift тебе будуть гроші, щоб купити їй гарний for подарунок. 1,500 гривен. Зараз, чекайте. Гривень. Так, пока прорвемся, то что не записывается. Двух. Живой, конечно. Не високо падать було, але небезпечно. Неприятненько. А ще десь чехол.